Какой же приятный вот этот город Харьков. Истина, из-за границы такого-то не видал-то. Москаль? Ну да. Господа, а что случилось? Чекай. Что-то помочь надо. Иди, помоги. Ага. То дальше гроші будуть. Русскоговорящий. Так це ще гірше. Москаль? Русскоговорящий. Ага. Ти це вже гірше, не буде. Город Харков! Тобі що, це сподобається, я бачу, так? Я не москаль, і він не русскоговорящий. Уже. Віддав вже нас! Не треба, не треба, я все поняв, я все зрозумів. Хлопці. Шопонь. Я все зрозумів. Все нормально. Я українець. То... Слава Україні! Героям слава! Вітаємо! Що ж ти зразу не сказав?